Яка військова ситуація з точки саме з цієї точки зору? Тому що була раніше інформація, зокрема, що от під Сватово окупанти там брали якусь паузу. Скільки там тримає ворог сили? Розкажіть, будь ласка. Самого початку, декілька місяців тому, перед тим наступом таким повномасштабним, який вони спробували зробити от на Куп'янський напрямок і на Кремінський так само, окупантам вдалося зосередити величезне угрупування на Луганщині. В принципі, не всі вони пішли саме в бік Куп'янська і Кремінної, тому що на Луганщині російсько-окупаційні війська зробили такий собі, знаєте, військовий хаб. Тобто певні частини особового складу направляють і на Харківський напрямок, і на Луганський, і на Донецький, і, зокрема, Запорізький так само зараз враховується. То цифри розвідки говорили про те, що десь орієнтовно 100 тисяч угрупувань особового складу. Це набагато більше тисячі одиниць важкої техніки по деякій... джерелам, то доходило до 2000 одиниць. Що стосується безпосередньо гармат, РЗСО і боєкомплекту до них, я не можу чітко сказати цифри, але я можу вам сказати, що коли вони проводили наступи, то підготовка артилерійська перед наступом, вона тривала від 4 до 6 годин. І так це не один день, це просто достатньо довгий період часу. Вони зруйнували, перемололи просто величезні території і лісу, і укріплених районів, де якраз були наші сили оборони, де були наші захисники. І я вже багато разів говорив про це і показував світлину, там де ліс поділяється на дві частини. З однієї частини він зеленого кольору, це там, де росіяни закріпились. З іншого боку, це просто... так би мовити, якщо б торнадо якийсь пройшовся, от всі дерева, там немає нічого зеленого, там всі дерева просто перемолені такі от в дрова, в такі якісь залишки гілок, там, що от там знаходяться сили оборони України. І це говорить про те, що шалена кількість просто артилерії використовувалась на той час. Нашим силам оборони вдалося зупинити цей наступ, вдалося закріпитись, навіть там були певні успіхи в районі Сріб'янського лісництва, але зараз бачимо, що російські окупаційні війська готуються знову зробити такий другий якийсь етап якраз от по напрямку Сватово-Куп'янськ, підуть. Знову в мене пропало на хвилиночку. Сергій Володимирович, я бачу, слідкую за вашим фейсбуком, дивлюсь, що ви регулярно спілкуєтесь з нашими військовими, їздите з волонтерською допомогою. Скажіть, будь ласка, от наші хлопці, що вам розповідають? Можливо, ворог останнім часом якось змінив тактику? От була інформація раніше про те, що от зараз буквально нороги дронів запускають окупанти. До ворога завжди, в принципі, треба відноситись з такою військовою повагою. До росіян з повагою ні, а от як до опонента військового, то тут треба відноситись з повагою, тому що неповага до будь-якого ворога, навіть слабкого, може призвести якраз і до поразок. Тому там от з тими бійцями, з ким я спілкувався, це різні бригади Збройних сил України, це різні підрозділи Національної гвардії, це підрозділи прикордонних загонів, що говорять, тактику дійсно змінюють. На певний час вдалося росіянам знайти такий собі бонус в якості додаткового особового складу. Тобто вони залучили 30-тисячне угрупування фанатів футбольних, ультрас. Вони називалися «Іспаньола». Це молоді люди, які були повністю заангажовані і зомбовані отою російською пропагандою. Знаєте, все ж таки футбольні фанати, футбольні особливо ультраси, вони між собою все одно спілкуються. Я от говорив з хлопцями, які якраз зараз воюють, але раніше вони були в складі ультрас наших, українських, певних фанатських груп. І вони кажуть, ми одразу намагались зв'язатись з нашими колишніми колегами,
в Росії зв'язувались там і телефоном дзвонили там за допомогою інтернету. Ми намагалися з ними поспілкуватись, пояснити, і що в нас відбувається, донести нашу думку. Але, кажуть, вони там зомбовані. Але пройшло пару-тройку тижнів, і від фанатського задору, запалу і мотивації, що ми зараз прийдемо і всіх порвемо, як це вони, в принципі, робили раніше, коли товкли пики один одному на футбольних змаганнях, тобто стінка на стінку, прийшло вже усвідомлення, що війна – це не драка зовсім. Це не просто піти один одному набити десь от такі от репи і все. Ні, тут війна реальна, тут прильоти, тут розриває їхніх колег просто на шмаття, вони це бачать, і психіка в них, до речі, одразу зреагувала на це. Якщо раніше, знаєте, чули такі, таку інформацію, що от мене поранили, але я йду вперед, бо ми там, я не знаю, я Мадрид, я ніколи задню не давав, то зараз вже є певні там, певна інформація, що оці всі фанати в основному сидять по підвалах і просять: заберіть нас, будь ласка, вивезіть, тому що в нас один, другий, третій, четвертий, це вже 200-ті. Когось кажуть, ми його вивеземо, ні, не вивезте, бо там нічого не залишилось, бо снаряд прилетів прямо під ноги. Ну, тобто вони зрозуміли, що таке війна. Дуже змінилась картина, дійсно, що стосується дронів. Набагато більше стало у ворога FPV-дронів, оці маленькі камікадзе. І набагато більше стало дронів-ланцетів двох категорій. І такі легкі моделі, і моделі, які вже можуть руйнувати і важку військову техніку. Цього дійсно стало набагато більше, це фіксується. Тому ми акцент останнім часом робили, до речі, на антидроновій рушниці. Я зараз, можливо, прорекламую, але літовські антидронові рушниці на сьогоднішній день просто показують неймовірні результати. Вони дуже круті. І тому ми намагаємось, якраз от наша команда домовляється постійно саме з нашими литовськими колегами, щоб вони нам допомагали в цьому напрямку. Особовий склад наступи, це і в принципі буває і місті штурми, це і бувають штурми одразу ротами по 70-80 там чоловік йдуть в наступ. Буває таке, що діляться на групи і за підтримки важкої техніки вони йдуть в наступ по 15-18, тобто з водами. Бачимо на полі бою нерідко, до речі, сучасну військову техніку російську. Це от Т-90 прорив за підтримки термінаторів. Це така техніка якраз підтримки танків. В принципі, сказати, що є відсутність або обмеженість військової техніки в російсько-окупаційних військах, ні, нема. Сказати, що в них набагато менше там дронів, ні. Зараз по дронам вони, бачимо, що отримали дуже їх багато, в принципі. Але все одно сподіваємось, що і віримо, що наші військові більш професійно поводять себе. А ми намагаємось реагувати дуже швидко на всі потреби, які, от коли я приїжджаю і передаю те, що замовляли, то одразу питаю, що треба. Іноді, до речі, не буду говорити, що саме, але іноді тішуся з того, що наші військові десь в ротах, в батальйонах, вони, знаєте, не просто сидять і отримали дрони, з дронами працюють. Ні, вони щось вигадують, щось десь читають, десь експериментують. І в них реально виходять дуже круті результати. Потім, коли вже можна буде про це говорити, будемо говорити про це, тому що, скажу так, що росіяни нас так само дивляться, і ми навіть фіксуємо, що, не дай Боже, хтось опублікував чи проговорив в прямому етері про якісь новинки, які ми застосовуємо, тиждень, два, три проходять, і вони одразу використовують те саме.